Інструктор із саперної справи із позивним Вася – боєць 115-ї бригади ТРО. За часів строкової служби отримав навички роботи із мінними полями. Проте не застосовував їх до початку вторгнення росіян у 2022 році. Я взагалі людина мирна. Мирна людина, да. Я ніколи не думав, що я буду в армії знаходитися, тим паче, що я буду колись воювати в своєму житті. І, ну, я вивчився на дуже мирну професію. Я інженер-механік сільського господарства. Вася спочатку працював за фахом, згодом поїхав за кордон. Коли чоловік приїхав до України, аби замінити паспорт, почалась повномасштабна війна. Тоді Васі і довелось згадувати свої вміння. А потім, як кажуть, Google в помощ, дивишся, читаєш, захочеш вижити, згадаєш все і все вивчиш, що тобі треба. Бачу вже майже все, що є у русні, тільки не бачив на очі ПФМ. Протипіхотна фугасна міна, ПФМ-1, ліпісток. От я його не бачив. Хоча хлопці, там, де ми знаходились, біля Куп'янська, хлопці на таких підривалися. Ну, я в очі їх не бачив. Тобто все інше, все, що використовує, з Радянського Союзу ще, всі ці міни я бачив і, скажімо так, знешкоджував. Ну, в основному це були противотанкові міни. Ну, розтяжки, гранати – це святе, це завжди скрізь є. От, є, також знешкоджували касетні міни, знешкоджували, які не розірвались. От. Тоже, благодаря тому, що знав про ці касетні міни, сразу казав хлопцям, що якщо по нам касети прилітають, то ні в коєму разі не можна підійматися і ставати, якщо вони всі повибухнули. Бо в них 2 хвилини затримка, якщо вона не вибухнула. Вона впала, то бух-бух-бух-бух-бух-бух-бух, все погупало, ти встаєш, а в цей час, яка лежить, не вибухнула, це вчасно, вона тебе поразила. У війську, говорить Вася, треба бути винахідливим. Я підписався на кацапського сапера, який з тої сторони, і він там всім кацапам розповідав, що він ставить як. Я на це все дивлюсь і зразу так собі, він це зробив так, а ми зробимо так, щоб воно не підірвалося, це зробив так, ми зробимо так. І благодаря тому, що підписаний, благодаря інтернету, він там розкаже, як він ставить, а ми сидимо з хлопцями, всім рухом, як це все знімати будемо потім. Про те, чим буде займатися у майбутньому, Вася говорить так. Ой, знаєте, є таке дуже гарне вислов, ну, направда, на російський. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому о своїх планах. Ну, плани у мене такі грандіозні, а що буду робити, хто його знає. Мріяв до війни, блін, я навіть зробив багато чого. Мріяв займатися сільським господарством для себе, вирощувати лохину. Пройшов навчання навіть, знав, де що купити, знав, як що робити. Викопав вже навіть траншеї, щоб туди засипати, ну, опілки і всяку древесину гнілу, щоб лохину сидить. Так воно все і стоїть. Все стоїть. Трава мій рос на полі, і все стоїть, нічого я не посадив. Поживемо, побачимо. Закінчиться війна, я вам потім скажу, приїдьте до мене. От я вам скажу, чим я займаюсь. Або ти знайдете там коробочку, в якому в сільпо, там лохина, блін. Сапер позивний Вася. І все, блін. Ілі торгова марка Вася. І все, і добре. І все буде все добре. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.